Щонайменше шестеро людей загинули під час протестів у Іраку. Поліція відкрила вогонь по мітингарях, стріляли гумовими і бойовими кулями. Понад 30 поранених. Акції непокори тривають по всій країні вже кілька тижнів і стали наймасовішими від часу падіння режиму Саддама Хусейна. Усього загинули більше як 200 протестувальників. Люди невдоволені корупцією в уряді та відсутністю реформ.